Перший чемпіонат світу з гірьового спорту відбувся у Херсоні. Це надзвичайно важлива подія не лише для спортивної Херсонщини. Кращі спортсмени з різних країн зібралися, аби довести своє право називатися кращими. Я представляю гиревой спорт Республики Молдовы. Был приглашен на этот чемпионат мира по гиревому хордингу Международной федерации гиревого хординга, за что я им очень благодарен. Это впервые в мире проводятся такие соревнования по гиревому хордингу. Я являюсь чемпионом мира по гиревому спорту по версии Международной федерации гиревого спорта. Есть и другие версии. И чемпионом Европы среди мужчин и ветеранов. Также у меня спортивное звание мастер спорта Республики Молдова. Участвовал в международных спортивных стран СНГ, становился призером и многократный чемпион мира и Европы по гиревому спорту, как я уже сказал. Участвуют молодые спортсмены, ветераны, мастера, кандидаты. Здесь впервые проводятся новые нормативы. Это как экспериментальный чемпионат мира. Першими бути завжди важко, адже досвіду ще бракує. Та слід віддати належне, чемпіонат пройшов на гідному рівні. Це стосується і організаційних питань, і підготовки самих учасників. Не раз приймав участь в соревнованиях. Как областного уровня турниры, чемпионаты области, занимал призовые и первые места, так и принял участие на чемпионате Украины, который проходил в Херсоне в июне месяце 2016 года. Там я занял второе место. Работаю я в морском колледже Херсонской державной морской академии, заведующий отделением. Спорту в нашому учбовому закладі приділяється багато уваги. Моряку в своїй майбутній професії потрібна витривалість як психологічно, так і фізично. Гирьовий спорт та нова дисципліна гирьовий хортинг загартовують майбутніх моряків, тренують силову виносливість, силу. Сьогодні вперше я спробував нову дисципліну – гирьовий хортинг. Сильна дисципліна – 12 хвилин, 5 упражнений, 2 круги по 6 хвилин. Довольно таки, треба проявити дуже хорошу виносливість і, в частності, силову виносливість. Что получилось, то получилось. Посмотрим по результатам. Выступаю на чемпионатах мира и Европы более 20 лет. Объездил всю Европу, Америку, Белоруссию, Прибалтику, всю Россию. За это время стал я 24-кратным чемпионом мира. Сейчас приехал на 25-й. 18 Европы, 18 Украины, 35 международных выиграл. Две Олимпиады среди ветеранов выиграл, раз у три года проводится. И сейчас приехал на этот первый чемпионат мира, который проходит в городе Херсоне. И очень подготовился и выступаю в четырех номинациях. Первый за 3 минуты толкнул 57, 2 гири по 16 килограмм. Второе упражнение, 1 гирю 16, 141 абсолютный и мировой рекорд. Теперь буду еще выступать 30 минут полумарафон рывок и 30 минут толчок 1 гири. Еще буду выступать у двух полумарафонов. Безумовно, сьогодні, враховуючи кризові моменти в житті українців, спорт знаходиться без належної підтримки.
Энтузиазму и бажання у спортсменів та тренерів вистачає. Але ж фінансові питання залишаються без відповіді. На жаль, не дуже багато підприємств відгукуються на пропозицію підтримати спортсменів. Це можна пояснити ситуацією, що склалася в економічному житті країни. Тому дуже приємно говорити і про те, що херсонська команда без підтримки не залишилася і гідно відстоювала Херсонщину на чемпіонаті. Сегодня в Херсоне впервые проходит чемпионат мира по гиревому спорту. И наше предприятие, товарищество «Амалтея», является генеральным спонсором нашей херсонской команды. Мы надеемся, что у нас и в дальнейшем будет возможность на предприятии помогать командам выступать на таких уровнях. Если предприятия будут работать, у нас будут деньги, можно будет спонсировать. На сегодняшний день такая возможность есть, и мы очень рады, что предприятие может помочь спорту Херсонщины. Это мой первый дебютный выступ. Взагалі, гирьовим спортом я почала займатися рік назад. Тренування по підготовці до чемпіонату світу з гирьового хортингу розпочала десь півроку назад. Дуже важко було поєднувати роботу з сімейними справами, виділяти час на тренування, але ж все-таки мені вдалося. Було дуже важко, але я горда тим, що переборола себе, переборола ті хвилювання, які були, і мені вдалося зайняти друге місце. Дуже вдячна своєму чоловікові за підтримку. Надіюсь, що на цьому не зупинюсь, буду надалі продовжувати тренування і досягати нових висот. У чемпіонаті, як ви бачите, взяли участь більше 70 спортсменів, які пройшли відбір на своїх національних чемпіонатах і потрапили, здобули ліцензію на чемпіонат світу. З України представили це Херсонська область, Запорізька, Хмельницька, Івано-Франківська, Дніпропетровська, Чернігівська і також Харківська область. І є представники Житомирської області. Учасники виконують такі специфічні вправи, які ще не проводилися в нас в Україні. Це, зокрема, фіткрос, де, як ви бачите, виступали спортсмени. Вони демонстрували поперемінний жим двох гирь, віджимання на гирях, таривок двох гирь, бурпі, заходи на тумбу, вправи з присідання з гирями та вправи на прес. Хочеться сказати велике спасибі компанії «Амалтея», зокрема директору Рибачку Сергію Анатолійовичу, за те, що вони не тільки посприяли нам фінансово, але й фізично допомогли організувати ці змагання, придбати нагородну атрибутику, яка, як ви бачите, на вищому рівні вже показували медаль, і кубки спеціальні, і спеціальні медалі. Дякуємо всім спонсорам, які надали і магнезію для виступів, і, зокрема, дирекції і адміністрації «Фабрика», які надали безкоштовно для цього соціального проєкту, як перший чемпіонат України з гирьового хортингу, безкоштовно надали цей майданчик. Даю слово вступительное перед награждением президенту Федерации гиревого хортинга, Международной Федерации гиревого хортинга Рибрине Анатолию. Шановні учасники и переможці змагань, щиро вітаю вас із цим успіхом першого чемпіонату світу. Бажаємо вам подальших перемог і прошу бути уважними. Виходимо до нагородження після того, як Євгеній Кимович з
зачитає за Буйонію великій перемозі місця. Спринт Жерк или спринт Толчок. Шваб Александр, весовая категория 65 кг, первое место. Приємно говорити і про саму атмосферу чемпіонату. Вболівальники, не забуваючи про своїх фаворитів, намагалися підтримувати і гостей змагань. А організатори подбали про те, щоб кожен з учасників на згадку про Херсонщину отримав і численні подарунки, і безліч позитивних емоцій та вражень. Сподіваємось, що наступний чемпіонат світу теж проходитиме на Херсонщині, а ми за цей час підготуємо нових чемпіонів світового рівня.